тривалі канікули, дистанційне навчання. З початком наступу Росії освітній процес в Україні дещо змінився. На Закарпатті у більшості шкіл нині проживають переселенці, та навчальний процес зривати не можна. Тому, згідно з рішенням виконкому, в Ужгороді стартує прийом заяв на зарахування в освітні заклади міста на наступний навчальний рік. 9 травня ми відновлюємо процес подачі документів до закладів загальної середньої освіти. Нашим мешканцям міста Ужгорода для того, щоб оформити дитину до школи, необхідно подати відповідну заяву про зарахування, надати свідоцтво про народження дитини та відповідні медичні документи, а саме довідку 086-1О. Та відтепер батьків просять подавати документи для зарахування дітей в електронному вигляді. Перелік необхідних документів незмінний. Оскільки в наших закладах освіти проживають вимушено переміщені особи, то, напевно, для зручності даний процес буде задіяний в електронному вигляді. Для того, щоб зарахувати дитину до відповідного закладу, вони повинні проживати на території обслуговування, а саме закріпленій території за закладом освіти. Що ж робити батькам дітей-переселенців? Чи приймуть їх дітей у школи міста? Нашим гостям міста Ужгорода, які тимчасово перебувають на території міста Ужгорода та зареєстровані як вимушено переселені особи і зареєстровані на території міста Ужгорода, вони так само обирають для себе заклад освіти, який є наближеним до місця проживання їхнього на теперішній час. Тобто вони також мають врахувати місце сьогодення. Батьки ж розповідають, діти сумують за навчальним процесом і сподіваються, що наступний навчальний рік буде без сюрпризів. Так, заскучили, ми прийшли заяви писати. Маємо 1 клас і 5 клас. Працюю онлайн, вони теж онлайн, по можливості допомагаємо, міняємося з чоловіком. Що можна, волонтери? Хочу школу. Я дуже чекаю школу. Ну а для тих, хто не матиме змоги подати документи в електронному вигляді, заклади освіти розроблять графік з прийомом відповідних документів. Заяви прийматимуть до 31 травня.